ми покажемо, як це робиться. Так, ось такі, бач? Дивися теж. Нам дуже сподобався цей експеримент, ми вирішили вам теж показати. Бачиш? І він робиться дуже легко. Дуже легко? Ну що, розкажеш, як він робиться? Так. Давай, почнемо. Ми намалювали, забери ручку, зараз покажемо. Намалювали такі простенькі, ніби ромашечки, такі квіточки. Ну, цього разу у нас вийшло 4 штучки, тепер Любчик їх розмальовує. Ось так. І вони будуть виростати. Тобі подобається? Воді! Так, подобається. Це вже ми робимо для вас спеціально другий раз. Оце ж нас спеціалізна декорація. Оце ж... Отож у нас ходить на курси, і це показала, і ми за нею повторюємось. Так, так, нам теж захотілося таке зробити. Так, а ви ще зверніть увагу, що у нас на підвіконники Любомира росте. Трава! Так, ми вчора були на природі. У нас тут на задньому дворику Любчик. Ось лічка навіть, Любчик поливає. І він викопав таку траву і сам собі посадив. Ми навіть сапа не бачили. Ні, це я! Це хтось інший. Хтось інший викопав? Так, у нас тут, звісно, вже акваріум лежить. Ми, до речі, будемо робити акваріум, вам теж якось покажемо. Ми вже приготували трохи для себе інвентар. А тут Любчик розмальовує. Так, потім буду я різати ножицями жовтими. Так. Мій улюблений колір жовтий. Так. Там вже залишилась одна. Як ви знаєте про травичку, і це вже ви знаєте як. Канал «Мама Алергіка». І оце я вже, в мене одна залишилась, і скоро ми вже будемо різати. Денис, ну нічого страшного. Там малює. Квіточки не малюємо, тільки папірець малюємо. Квіточки не можна малювати. Ну, якщо намалюєшся цю квіточку, то взагалі нічого не зробиться. Денис, яке тобі. Хай малюй, малюй там. Малюй. Це не страшно. А ви не знаєте, що ми малюємо на документі? Комендант, це ти. Ха-ха, це вичеркнути. Ага. Як ви знаєте, травичку у нас тут. Ай-яй. Ось, ось. Документик. Все, одна пелюсочка. І ми вже будемо ось діжемо. Кіточки. Обережно вирізай, гарно. Я гарно вирізаю. Добре, молодець, вирізаєш. Давай. Ось такі у нас, почекай, покажи, які у нас вийшли. Гарні ти вирізав молодчинку, Любчику вирізав. Такі всі, бачиш, такі квіточки. Кап-кап, що Денисика? Привіт. Кап. Тепер складаєш по... Так, давай, поскладай. Це... Завертаємо. Цю ланцюгову реакцію ми це зробили через... Через... Все? Склав? Ціла? Як називається? Через Настю. Через Настю. Почекай. Треба їх між собою порізати. То візьми ножиці, Любчик. Я зараз. Сідай сюди. Любчик там дорізає. Подивись сюди. Денис, як тут ходить. Денис нам поміг водичку налити, бачиш, з мисочкою. Так, одна. Отак. Так, ці дві квіточки, ось такі вони. Синя квіточка. Який це кольор? Блю, і це також блю. То... Це не перерізано, ну ладно. То єлоу, а це... Я ще згадаю, який кольор. Червоний ти забув? Так. Червоний. Ред. Так, але можна робити великі. Ми про цим робили більші пелюстки, а менше посередині. А зараз робимо такі. Денисе, ку-ку. Ти будеш вас класти? Давай, Любчик. Денисе хоче вже теж класти. Денисе теж буде складати. Ось тут Любчик доробляє. Так, все. Ну що, давай, тут ми налили вже водички. Денисик нам допомогти. І кладемо. Кладемо, давай. Тих, не чіпай. Я таку велику зробила, тому вона буде повільно розкриватися. Перед цим просто була маленька квіточка.
Бачите, де відкривається? Клас! Клас! Розпускається, весна на дворі! Ну, клади, Денисе. Ой, тільки не так, Денисе, так перевернемо, так. Денисик трошки поспіши. А ця кісточка гарна, треба головне розкинути її. Любці, Денисик, не кидай, ні, не можна, почекай, дай Любчику. Все. Тобі нічого? Ось є. Почекай, ні, Денисик, кидати, тільки... Денисику, так не треба кидати, ти ж всяку, це правильно. Я? Клади. Це я хочу показати, це мій улюблений колір жовтий. Це не чіпай, вона сама, бачите, червона, як сама розкрилася. А ця? Тут просто, бачите, треба кидати серединкою вниз, як Денис. Так. Щоб не мочилося, спочатку не повинні були бути сухими. Ну, Денис трошки нам зіпсував останні дві квіточки. Ну, я думаю, ви зрозуміли принцип. І так вони відкрилися. Уй! Гарні квіточки! Клас! Води! Клас! Клас! Новіно! Так, ну що, у нас спроба номер 2. Ми іще зробили. Це чи вже номер 3. Ну, не спроба, це просто ще варіант такий. Вирішили зробити ще машинку. Давай. Так. Любчик, якось. Ну, це ми вирішили для себе так спробувати. Ну і все, Любчик, отак. Давай, всі, тепер всі загинай. Все загинає кожен листочок, який треба. Так, ну ви пам'ятаєте, як це робиться? Пам'ятаєте, звісно ж. Машинку робити вже і не почекай, так. Почекай, куди ти кидаєш? Не спіш. Ну добре, хай. Почекай, тепер не чіпай. Хай воно, ой, це. Пливе. І буде потрошки. Бачите, як весна прийшла. І всі квіточки почали розквітати. Але ну, ще на квітень. Чи тільки березень? Але ще не квітень, ще тільки березень. Вау. І тато на день народження було першого від березня. Це я подув вітром. Клас, що засвічує. А ти не склала квіточку? Так, тепер Любчик наступне робить. Ще відео покажемо десь так приблизно в липні. Може, і раніше, не знаю. Так, почекай, я буду знімати. Ось так, бачите, коли так кидаєте посередині? Світло немає нічого. Ого! Так. Така коричнева квіточка вийшла цей раз. Коричнева. Ми ще не робили коричневого браун. Так, це вже вона. Не всі пелюстки розклались просто. Ну, вона намочилась дуже сильно. Коли пелюстка вже намокає, пелюстки, це давайте тепер я пробувати бонусна машинку. Ось бонусна машинка. Так, отак, легесенько, так, легенько. Давай. Отак, раз. І перевіримо, як буде машинка. Ні, вона не відкривається. Це дуже-дуже важке, бачите? Так, дивимося, що далі. Денисик, Толь, забирай Денисика. Так. Блін, це колеса візьмете? Навіть мене ручки, бо холодно. Колеса? Може, одна хіба що відкриється? Якщо подмухає Любчик. Подмухай на те колесо, допоможи йому. Отак. Одна можна ручкою. А тепер ще одна машинка де? Ні, одна була тільки. А, одна, точно, я забула. Все. Ну, такі, так ви побачили. Так, все. Ми пішли спати тебе. Зів'яла! Зів'яла! Зів'яла квіточка! Ну все. Зів'яла квіточка. Ми вже йдемо спатки. І другий.